Сьогодні країна порад проведе експеримент. Спробуємо перевірити, що міцніше тримається в стіні – забитий або вкручений цвях чи шуруп. Окрім головних учасників випробування цвяхів та шурупів, нам знадобляться плоскогубці, дерев'яний брусок, молоток, дриль, шуруповерт та викрутка. Починаємо з цвяха. Аби вкрутити цей метис, закріплюємо його в дриль за принципом свердла. Потім під легким тиском вкручуємо. Цвях входить в деревину без особливих труднощів. Звільняємо цвях з шуруповерта, біля його головки підписуємо літеру В – вкручений. Поруч із ним забиваємо точно такий цвях, звично молотком. Підписуємо його літерою З – забитий. Беремо плоскогубці та намагаємося витягти вкручений цвях. Як бачимо, він піддається з легкістю. Забитий цвях також виходить з деревини, але не так легко, як перший. Проведений експеримент підтверджує, що забитий цвях тримається краще, ніж вкручений. На черзі шурупи. Перший вкручуємо за допомогою шуруповерта та підписуємо літерою В. Другий забиваємо молотком і відмічаємо літерою З. Тепер за допомогою плоскогубців намагаємося витягти вкручений шуруп. Бачите, він аж ніяк не піддається. Тепер намагаємося витягти забитий. Він також не виймається плоскогубцями. Але дивіться уважно, забитий шуруп дуже просто викручується пальцями, а вкручений можна дістати лише інструментом. Отже, наш експеримент довів, що вкручений шуруп тримається значно міцніше, ніж забитий.